Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? «Кохання з першого відео» на цьому ютуб-каналі. У наступному випуску побачення продовжиться в Києві. Буде перший поцілунок проєкту, він з Анастасією, тату-майстриною. І дівчата про це дізнаються. Далі на колективному побаченні Олександра, Анастасії, езотерики та Інни з'явиться Даніель Салем. І увага Анастасії переключиться на нього. І хоч може здатися, що в анонсі спеціально так змонтували, ніби Анастасія зацікавилася Салемом, але я їм вірю. Вони пасують одне одному. Дівчата цю поведінку засудили, а я ні, то життя. Дівчата проговорили, що вони напророчили мінус 3 дівчини. Але я думаю, проєкт покине Світлана. Терен давно вже вирішив, що вона не його людина. І, можливо, Ілона. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? «Кохання з першого відео» на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.